мої улюблені підписники. І сьогодні ми з вами... Стоп! Я нічого не хочу робити. В сенсі ти нічого не хочеш. Ну так, я втомилася від новорічного клопоту. І що? Добренько, давайте з вами послухаємо музику. У нас будуть колядки. Поїхали. Ніжка та ясна, я зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в ясах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі ми спокій. Слава горі, людям добра воля. Славі великому послідцям прикольні, ангел з'явився. Відповісти, що в небі у полі спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі ми спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, у світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, у світ засіяла. Де Христос родився, діви облотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога Господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломзі, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Thank you.
Бінчую вам щастя, здоров'я, усі свята добрі відсвяткувати, других дочекати. І так рік від року, від століття до століття, бажаємо вам. Хай добро між вами буде, хай Ісус вас не забуде, хай вам світи вифлеємська зірка злота, на многі і благі літа Христос ся рождає. Славімо Його! Віншую вас, добрі люди, і вашу родину. Нехай радість засяє у вашу хатину. Нехай прикрість терпіння вас всіх оминає. Радуйтесь, веселіться, Христос ся рождає. Славімо Його! Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні. Тож у Києві, Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, у Франківську, Харкові, Львові. Всіх зі святом, будьте здорові, Христос ся рождає. Славімо Його! Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно. І всім привіт, мої підписники. Маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. І всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв. А я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл, розклади. Дитячі історії смішні, розкажи. Справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл, розклади. Дитячі історії смішні, розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвонити.